заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голову постійної делегації України в НАТО. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий день. Отже, на Мюнхенській конференції президент закликав зробити безпеку знову реальністю з огляду на цей заклик. Яких результатів ми чекаємо від цієї конференції та від двосторонніх зустрічей, які сьогодні проводить президент на полях конференції? Знаєте, я думаю, що всі слова вже давно сказані, що потрібно робити. Тут потрібно вже діяти. І діяти потрібно якнайшвидше, і це розуміють наші партнери. В принципі, виступ Шольца був, ну, скажімо так, для мене досить потужним і несподіваним. Тобто там була абсолютно чітка позиція про те, що мають нарощуватися виробництво озброєння, мають, як і Німеччина, все ж таки інші країни, виділяти 2% від ВВП на озброєння і на безпеку. І тут, звісно, що пролунали позиції про те, що Україні потрібно допомагати і допомагати зараз. І я бачу, що, власне, знаєте, така лідуюча роль, вона перетикає від Сполучених Штатів до Європи, зокрема до Німеччини, Франції, Британії, які вже підписали безпекові гарантії для України, угоди з безпекових гарантій. Ось це, мабуть, таке, знаєте, спостереження цієї Мюнхенської конференції. Тобто, поки в Сполучених Штатах йде питання, піднімається більше питання внутрішнього характеру, власне, позиції лідерів щодо допомоги Україні в цій війні залишаються чи стають вже на європейські країни. Пане Ігоре, виступаючи на конференції, Володимир Зеленський сказав, що ситуація в Авдіївці підтверджує те, що наші дії обмежуються лише достатньою кількістю та дальністю наших засобів ураження. Що говорять партнери про постачання Україні боєприпасів і далекобійних ракет? Власне, абсолютно чіткий і правильний меседж президента до наших партнерів, що Авдіївку ми залишили виключно через те, що в нас є брак боєприпасів. І це програш, умовно кажучи, не тільки України, а й всього західного світу. Якщо вони готові і далі миритися з цим, то можуть нічого не робити. Але все ж таки ми очікуємо, і в принципі наші партнери говорять про те, що вони будуть збільшувати виробництво. На жаль, вони не виконують тих взятих на себе зобов'язань щодо, наприклад, 1 мільйона снарядів від ЄС, які мали бути до кінця минулого року. Але дійсно я знаю про те, що збільшується виробництво, не так воно швидко робиться, на жаль, але воно збільшується. Щодо далекобійних ракет, тут складніше, якщо ми говоримо про Тауруси, навіть Шольцу задали в прямому ефірі це питання, він якось не дав однозначної відповіді, але точно не було відповіді ні, він сказав, що ми будемо допомагати стільки, скільки необхідно і тим, чим необхідно. І з свого боку, ми як делегація українських парламентарів спілкуємося з максимальною кількістю, ну і не тільки німецьких парламентарів, а й інших людей, які можуть вплинути все ж таки на рішення Шольца. Зокрема, ми заручилися підтримкою і міністра оборони, я розмовляв з ним, міністром оборони Канади, і певні депутати, які вхожі до Макрона, пообіцяли, що і Макрон поговорить з Шольцем по питанню Таурусів. Тобто з усіх боків ми намагаємося все ж таки це питання протиснути і вирішити. Я сподіваюся, майже впевнений, що Тауруси рано чи пізно буде тут, в Україні. Пане Ігоре, а щодо безпекових угод, підписаних напередодні із Німеччиною та Францією, жодних абстрактних меморандумів більше не буде, заявив керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. Тож, про що ці угоди? Це гарантії допомоги. Я б їх так називав би. Гарантії допомоги про те, що тепер ті країни, які нам допомагають добровільно, беруть на себе зобов'язання надавати нам озброєння, беруть на себе зобов'язання допомагати нам фінансово, беруть на себе зобов'язання ділитися своїми технологіями та створювати спільні виробництва. Тобто те, що було раніше у форматі Рамштайну як добровільна основа, зараз стає
фактично обов'язком кожної країни, яка підписує такі документи. Це означає, що буде на постійній основі допомога Україні. А чи відрізняються суттєво ці угоди від тієї, яку Україна вже підписала з Великою Британією? В основному вони схожі. Є відмінності там в напрямках допомоги, тому що як і з самого початку ми пропонували, ми давали на вибір декілька напрямків, де країна більше розуміє, що вона зможе допомогти, той напрямок вона за собою і закріплює. Але в цілому це дуже схожі документи. Пане Ігоре, президент заявив, що Україна заслуговує на вступ до НАТО. Як на це реагують в кулуарах? Вони це розуміють, і тут вони розуміють просто питання в тому, як і коли Україна стане членом НАТО. Тут немає вже суперечності про те, що чи буде вона в НАТО, чи не буде. Тут, власне, питання в тому, як і коли, як я вже сказав. Тобто питання часу? Абсолютно вірно. Питання часу і питання, в принципі, закінчення цієї війни. І ми наполягаємо на тому, щоб все ж таки політичне запрошення України до НАТО було вже цього року на Вашингтонському саміті, а запрошення де-факто чи наше членство після закінчення цієї війни. Пане Ігоре, але ці угоди і вступ до НАТО – це паралельні треки? Це не одне і те ж саме? Це послідовні треки. Це те, що угоди – це на той час, поки ми не стали повноцінним членом Альянсу, для того, щоб забезпечити нам допомогу на рівні, як і іншим партнерам, але без застосування 5 статті. Дякую вам дуже, пане Ігоре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це Дякую. Був Єгор Чернев, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в НАТО.